Щойно ви отримали народну нагороду. Розкажіть своє враження, свої почуття. Ну, звичайно, дуже приємно, що наші волонтери та громадські організації поціновують якось зрозуміння ставляться до військових, до тих, хто бореться за волю України. Це не держава, не державні нагороди, які, звичайно, дають там якісь, не знаю, навіть які привілеї. Це просто знак поваги народу, знак поваги громадської організації волонтерів та тих, кому вони їх видають. Для мене це більш почесне, ніж державне визнання. Скажіть, будь ласка, тільки щойно при нагородженні було посмертно вручено таку ж народну нагороду відомому розвіднику, так званий позивний лісник. Що ви можете розповісти про нього і яка саме зараз доля його сім'ї? Ну, що я про нього можу сказати? Те, що лісник відданий патріот України. І, наскільки я його особисто знаю, з 95-го року знайомі. Вже тоді він боровся за Україну. Він був, приймав участь в військових діях в Чечні, Абхазії, на боці народів тих країн, які боролися з Росією. Так само з 95-го року він брав активну участь у створенні організації «Тризуб» імені Степана Бандери на Донеччині. Він вишколював тризубівців, і багато з них зараз мають, ну зараз на Майдані, мають підготовку, яка дозволила їм вижити, перемогти саме завдяки йому. Він був професійним не тільки як релігійний діяч, громадський, він був професійним розвідником і диверсантом так само, за рахунок самопідготовки, за рахунок участі у тих конфліктах. Він міг навчити, він міг зробити. І ця війна показала, що він не тільки на словах, але й на ділі робив і може робити багато корисних справ. Саме він, його під його керівництвом, з організацією, за його участі було зроблено багато диверсій в тилу ворога, знищено багато ворогів. Ворогів української нації, про яких всі мріяли це зробити, але ніхто не наважувався. А він робив. Ви особисто з ним проходили службу на Донбасі, так? Ну, в мирний час я скажу, що коли ми створили там тризуб, ми працювали разом. Це в 90-х роках. Після цього працювали разом в організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Коли я став вже не обласним керівником, а вишкільними фронтурами займався на вишколах. А на цій війні з перших днів, з лютого, я працював з ним спочатку в центрі підготовки наших бійців, а потім, коли вже почалася активна фаза війни, я зі своїм підрозділом був під Амросівкою, Старобєшево. Неодноразово з ним бачився, допомагав в організації проведення диверсії в самому Донецьку. Він працював тоді в самому місті, проводив партизанську диверсійну війну в тилу ворога. Після того з ним разом працював з літа 15-го року під Валом Вахою, наша друга тактична група, якою він керував, я був через якийсь час заступником. Відомо, що лісника було вбито спецпризначенцями. Яка доля сім'ї вам відома? Ну, невідомо, що в нього самого родини, як такової, не було. Дитини. Є сестра, батьки померли, а такого шлюбу ні. Його родина це був, його монастир, його община, його військовий підрозділ, ті хлопці, з якими він працював. Це була його дійсно справжня родина.
його родичі надали, сестра надала дозвіл і доручення адвокату і хлопцям для того, щоб розводити всі питання з його похованням наступним. Але, на жаль, наша влада і просто власне законодавство ігнорують і не зважають на волю родичів, на те, що є поручителі, довірені адвокати. Так що основна проблема зараз буде ще, як ти кажеш, достойно поховати цю людину, яку так підступно вбили. У вас є бажання якось виправдати цю людину, реабілітувати, повернути йому чесне ім'я? Ну, я не вважаю, що його чесне ім'я якимось чином зганьблене. Чи те, що каже влада про наших героїв, багато про кого кажуть. Їм просто не вигідні такі люди. Його ім'я, його постать, спікає, завжди є, була і буде яскравою. Просто це всі знають, що це патріот. Але при потребі, якщо буде якесь судове розбирательство чи громадські слухання, звичайно, що я скажу, що це була за людина, як працював, як воював, як загинув. Всі знають, що він загинув шляхом підстави якоїсь, ну, брудної гри. Можливо, ті спецпризначенці, які це робили, вони були не в курсі, але ті, хто їх посилав, чудово знали, що він і його група готувалися до виходу в тил ворога, і що вони працювали на головне управління розвідки. Це всі керівники силових структур про це, думаю, що вони знали. Добре, дякую.